Відгадайте, що це за черга позаду мене. Па-па-па-па-пам. До Львова повертається Макдональдс, одразу 4 точки починають свою роботу. Мережа була закрита одразу з першого дня повномасштабного вторгнення, і ось нарешті цей час настав. Насправді я був переконаний, що будуть набагато більше черги, буде ажіотаж, але поки що у Львові все спокійно. Ми, власне, в центральному, першому Макдональдсі, який відкривали у Львові. І працюють, до речі, тут не лише доставка, як в Києві, працювали після відновлення роботи мережі, але й можна всередині прийти, купити і закинутись фастфудом. Готуємось до ажіотажу. Сьогодні перший день відкриття. Можливо, ще не всі люди прочитали новини в інтернеті, не всі ще, можливо, знають. Але, в принципі, на перші тижні ми готові до великого ажіотажу. Всі інші заклади теж відкриються, але трішки згодом. Я вважаю, в принципі, компанія займає таку позицію, що працювати потрібно, оскільки це надходження в бюджет країни, міста, області, де розташований ресторан. Люди мають всі робочі місця, відповідно, з кожен своєї зарплати також сплачує податки, тому працювати потрібно. Щодо повітряної тривоги, то заклад під час повітряної тривоги не працює, і всі працівники і відвідувачі проводять евакуацію, евакуюються. Сумувала, звісно, але не настільки, я думаю, сильно, як всі ці люди, тому що я була в Києві нещодавно і вже там встигла з'їсти. Чому ви любите Макдональдс? Ціна, якість і в москалів нема. До речі, росіяни не можуть смакувати Макдональдсом, він і далі там зачинений. Львів став лише другим містом після Києва, де Макдональдс поновив свою роботу, але точки будуть відновлювати свою роботу і тут, і в інших містах також.